Доброго дня, шановні колеги. Не буду представлятися вам, тому що ви всі мене знаєте. А тому хочу вам повідомити вас, також засоби масової інформації та інші зацікавлені відповідні органи про тяжкі систематичні злочини, які відбуваються у нас на ВПС Служанці. А саме переплавлення громадян України чоловічої статі віком від 18 до 6 років через державний кордон України. І так, даними злочинами безпосередньо займається та бере участь та керує зелений кордон. Це наш начальник ВПС Бортник Олександр. Пункт пропуску начальник розвідки підполковник Загородній, або як його там. Та їхня вірна, кому і віддана, капітан Богуш Ірина Ярославівна. Дана схема проходить за підробленими довідками військкомату міста Берегова, ХУС та Тячів. Можливо, якісь інші схеми в зміну. Капітан Богуш, яка їх особисто зустрічає та бере в цьому участь. Також були підходи до мене. Коли я взнав, почув, хто стоїть за цим, хто підходить до мене, це, м'яко кажучи, я прозрів. Молоді офіцери розвідки. Так, які брали, які можна сказати, роздавали умовно ці довідки громадянам України, коли був дурдом на ВПС Служанці, і маю на увазі ці очередя. Коли я їм відмовив, вони тихенько взяли мене і відправили на детектор брехні, або як він там називається. Після який я успішно прийшов, як мені повідомили, некоректно себе вів на ньому. Але ну, це нюанси. Після чого вони склепали тихенько в телеграму і відправляють мене на війну. Ідучи на війну, я визнаю свою вину в тому, що я брав якусь участь в цих злочинах. Багато речей я би міг би вам розказати по зеленому кордоні, як там бігають люди наші табунами, як заставляють, як відпускає керівництво громадян та як заставляє за ними загрібати сліди. Угорці їх не ловлять, так як це біженці. На даний момент мене всіма силами пакують на війну, погрожуючи в кадрах, щоб це їм все зійшло з рук. Але це я їм так не залишу. Тому міг би ще розказувати, але буду закінчувати. Якщо є бажаючі приєднатися до мене, будь ласка. Передаю всім своїм колегам нормальним привіт. Тримайтеся, будьте обережні, тому що ворог не на сході, а в нас в пункті пропуску. Про яких ви ще почуєте. Ну, а ви, товариші, ви підете туди, куди пішов російський воєнний корабль. Всім хорошого дня, до побачення.